Тяжко. Було вчора, ну, били по Умані, та саме Черкаська область, убито було мирного жителя, обстріл був мирних дітей. Перевезли на Черкаську область у Звенигородку цих діток з інтернованих. З Звенигородки зараз ну, позвонила родина, що мається бути обстріл. Всі укриті. Ми з дитиною вирішили тікати до брата у Польщу, в Варшаву. Надіємося, що нас приймуть. How old is he? А скільки вам лет? 28. Вже, ну, 9-та година. І ще 400 кілометрів до границі. А там... Каже, що пропускай з дитинкою одномісячно, ну, з одним роком. Буду пробувати. Шок. Паніка, шок. Тікали, ну, собирали все бігом. Навіть такі ситуації просто не можна пояснити емоційно, що проходить в душі, і це головне, що буде з твоєю родиною, з твоєю дитиною. Ви знаєте, хочу побажати Путіну, його родині, те саме пережити, що ми переживаємо. Це якийсь американці. Це ви заказували половину лише? Це ти заказував половину лише? Хочу сказати, щоб Росія поставала, а не терпіла режим Путіна. І масово їдуть люди, це страшно. Надіємось на вашу підтримку в Америці і Джон Байден, щоб так само підтримав і НАТО. Тяжело, конечно, все бросить, дети в школу ходят, все. У нас свой бизнес маленький был, пекарня, все, мы все так бросили, просто закрыли и все. А сейчас могут его просто раздербанить там через какое-то время, да, если будет не разбери. Ну разбить все, украсть, вывезти. Мы ничего не можем. Когда и почему? Да, если ситуация разрешится так, что российские войска уйдут, как бы, да, уйдут, все с помощью мирового сообщества, там, Евросоюза, там, Соединенных Штатов, неважно, если после их вмешательства все наладится, естественно, мы хотим вернуться. Да. Главное для нас безопасность. Да.